планував попереджувальний ремонт на атомній станції. Це як жнива на полях. Як для хліборобів важливо зібрати врожай вчасно і якісно, щоб цілий рік був ситим, так для атомників важливо успішно пройти ремонтну кампанію, щоб протягом наступних місяців обладнання працювало бездоганно і виробництво електроенергії не припинялося. Одним з епіцентрів ремонтного процесу є машинне відділення. Тут цілодобово працюють десятки людей. І постійно відбувається прогресивна трансформація. Наприклад, цікаво спостерігати, як змінюється вигляд машзалу. Ще кілька тижнів тому він виглядав ось так. Зараз нагадує величезний конструкторський майданчик. А по завершенні ремонту буде як кольорова іграшка у збільшеному масштабі. Одним із основних дієвих осіб машзалу у даний час є півсотні спеціалістів дільниці з ремонту турбінних установок енергоремонтного підприємства ХАЕС. Керує дільницею Роман Мельник. Роман Григорович працює на підприємстві і на згаданій дільниці 27 років після закінчення Львівської політехніки. Ми поцікавилися, які роботи виконуються зараз. Пройшла дефектація робочих лопаток п'ятих ступенів, чотирьох циліндрів. За результатами дефектації закінчимо заміну робочих лопаток п'ятої ступені на циліндри низького тиску номер 1 і готуємося до заміни робочих лопаток на циліндри низького тиску номер 3. Закінчено, на даний час закінчено на 80% ремонт підщепників. Разом зі спеціалістами ЕРПУ над ремонтом турбінного обладнання працюють і підрядники з атомремонт-сервісу. Роботи планують завершити до 5 грудня. 6 грудня один з основних потужних механізмів атомної станції, турбіна, стоятиме на валоповороті.